Яка відмінність між вічністю і нескінченністю? Одного разу я отримала таке повідомлення. А потім дивні листи від незнайомця змінилися на погрози. Я була такою наляканою, але боялася комусь про це розповісти. Навіть не здогадуючись, що його жертвою була і моя мама. Згодом незнайомець погрожував прийти і до школи. Я більше ніде не почувалася безпечно. Через постійний стрес я перестала ходити до школи. Учителів мені замінили лікарі і психологи. Також ми з мамою звернулися по допомогу до поліції. Хоча вона не дуже допомогла. Але принаймні знайшли слід того, хто турбував нас увесь цей час. Це був чоловік, який заборгував мамі виплату аліментів за 13 років. І коли суд забрав його майно, він почав залякувати нас. Переломний момент настав на мій 14-й день народження. Отримавши паспорт, я відчула себе по-справжньому дорослою. Проблеми не зникли, але я змінила своє ставлення до них. Коли нашому кривднику заборонили залишати країну, він знову дуже розлютився. Але його методи вже не діяли. Ми більше не боялися. А це перший крок до перемоги.